кінці буде вже видно. На сьогоднішній день нам треба вирішити питання вашого старостинського округу. До Таверівського старостинського округу війшли Першотравневе, Таверівка і Щасливе. І ми сьогодні приїхали на сесії два кандидата було. Може у вас появиться ще якийсь кандидат, то будемо дуже враховувати це. Було два кандидата, Завгородній і Козак. Голосували ні за Завгороднього, не проголосували, за Козака проголосували депутати. Тут я наложив вето, бо більшість людей хотіли, щоб був Завгородній, і він зібрав більше 300 підписів. Потім Петрович зібрав теж підписи. Я їх не провіряв, чи вони оті ті самі підписували і за того, не супоставляв. Ну і вирішили ми сьогодні зібратися, запротоколювати по кожному селу. І той кандидат, який набере більшу кількість голосів, той буде й поставлений на сесії, яка відбудеться через неділю в селищній раді, на посаду вашого старости. У мене до вас прохання просто. Тут і Завгородній присутній, і Козак присутній. Якщо будуть запитання до них, можете задавати. Ну, все одно ми розділимося, якщо не буде третьої кандидатури, на дві кучки. І Анатолійович його запротоколює по кожній сходці. І потім, якщо де більше буде за кого голосів, той буде і поставлений на посаду, запропонований депутатам вашого старостинського округу. На партії, ну, бачите як, ні один не приїхав. Вони в залі нормально себе ведуть. А як приїхати і почути від людей думку, то видно, ж їм ніколи збиратися, вони зайняті. Ми вибрали спеціально вихідний день, щоб максимум людей прийняли участь у цьому зібранні. Оце так ми зібралися. І я думаю, що кожен із вас, хто поважає Завгороднього, за Завгороднього скаже щось, хто поважає Константина Петровича, за Константина Петровича. Проведемо дві кучки, так, підрахуємо і поїдемо на 11 на Таврію. Кого що буде з вас, скажіть? Ну тут діло не в тому, що хто що поважає, а хто буде брати відповідальність за це нещасне село, хто буде допомагати Староста людям. ваший буде брати за це. Так якби ж вони брали, а тут скільки обіцянки Ну, а я ж за ним далі стою. Підождіть, можна одне питання? Анатолій, яку перспективу ви бачите в нашому селі? Ви от зараз вже новий чоловік, ми не будемо досить. Яку перспективу бачите нашого села? Та я ж на старосту до вас не йду, шановні. Підождіть, ви в районі що бачите нашого Майдану? Староста, давайте за старосту. Хай виступи, каже староста, як він бачить нашу Майдану. От пройшов год. Що зроблено для Майдану? Ноль. Скільки виділено коштів на Майдані? Ноль. До кого обратитися по якому-то вопросу? Ноль. Ви зараз стоїте, а тут 20 машин проїде на Харків. До кого обратитись, повісити тут знак, що тут нема дороги на Харків, у них навігатор показує через їде по 20 машин, ночі чоловіка подимають, він стоїть. Світ просили останній стоп зробити. Немає. Дерево стояти. Немає. Воду, за воду ви нас, майданців, отак свели за воду, розумієте чи ні? Школу продали, школу продали. Зараз ви за воду, ой, подивіться, що з водою твориться, як ви нас підставите, завтра не буде води. Я подзвоню, куди ви хочете перевести воду, мені скажуть, ми сьогодні, наша бригада, на виїзді, ждіть. Ми 3 дні будемо без води. У людей корови, у людей все. У нас були самі. Ви спитайте, хто зробив, проложив від башні провід і за який рахунок? До кого нам обратитися? Зачем? Підождіть, зачем вони йдуть на старосту? Зачем? От хай каже, стане і скаже, що я йду на старосту, що хочу, щоб у вашій деревні щось зробити. Ну це правильно, логічно. Логічно? Логічно. Ну, год пройшов, що логічно зроблено?
по весні організували уборку. Тоді молодці, вийшли всі. Вийшли всі. Шепелі, пригнали свій трактор, своїх людей. Всі гребли, мили без отказу. Ніхто не придивив ні за що, ні за бензин, ні за що, ні за солярку. Все, бо ми хочемо, щоб Ну, ви хоч ж чуть-чуть. розумієте, що без щоб власті аж чуть-чуть теж село. не буде, що от ми самоорганізувалися і ми в державі маленька держава. Все одно ж, Ми ну, то- готові йти на зустріч, ми готові, допоможіть. Ви бачите, та людина, яка буде представляти... Ми не знаємо, що та людина може нам предложити. Ми не знаємо. Давайте, ну, Микола Павлович пропонує. ну раз ці не попиляють. 4 Вони тисячі, 5 попиляють тільки тисяч, дуже дорого деревина. 7 тисяч, з яких мозгов 7 тисяч За одну деревину. людині, жінки Я одній, вас заплатить 7 розумію тисяч. прекрасно. Ну що ви мені розказуєте? де Ви ум в думаєте, голові? ні одної деревини не Ну, пиляють? ребята, що твориться? Вообще безобразие. З цих пенсіонерів, з цього села нещасного. Взяти Це- отак об людей ноги витирати, Ми повністю. будемо вирішувати От і питання ми, як трошки от ліквідуємо це. Я думаю, що ці питання, я до вас цього буду приїжджати, не переживайте. І Та будемо слава Богу, по ми хоч мірі раді, що хочете того будемо що вирішаєте вирішувати якісь їх вопроси, потихеньку. слава Богу. У місті Старості. Да, власне, бо шкоди кущі оце. вирішувати питання. Розібрано. А я буду, може, разом місяць у вас. І потихеньку будемо Які рішувати. збирається обращати нам Як нова школа. зоопарк. У городі. Все, що у фермерів росте, все в мене в городі росте. Трубу. Ви мені що це зелений сказав? Ви їх там крали, перекрали. Хто їх крав? Хто їх там ставив? Ніхто. Давайте тільки не ображати. Я думаю, що і Кость Петрович робив, і Загородній щось буде робити. Не може такого, щоб вони просто прийшли старосту і нічого не робили. Ми їх тут практично не бачимо. Ви матимете право, маєте право. Ну так якщо ж уже не так уже доведено, Ну, що все так рівно, розумієте, все рівно Миколі Павловичу потрібно буде вносити кандидатуру на сесії по старості. У нас один кого ви рекомендуєте? А ми хочемо почути вас. Що ви нам предлагаєте? А ми вам сказали, два Не кандидата в Може, вас. якщо ви третього бачите, Петрович да. і Григорович. Ну, Хай кандидати Петровича не знаємо. Де товариш Вони Загородній? виявили бажання Загородній. один і інший. От скажіть, ваші плани, як ви збираєтесь до нас? Приїжджати, не приїжджати, ну чим допомагати? Ну йти нам на зустріч, ну А ви оце живете у ну, першотравневому, Завгородній і Тариці, ви не знаєте один одного, да? Це ви перший раз побачите. Ну, вона... я А як ви? Я тут- Мені я- просто Вона тут не так давно живе. Я 5 років приїхала, кажу, за мамою. Поэтому я чула фамілію Завгородня, а я думаю, в не знаю. одному селі живете і не Ні, знаєте один Костю одного. Петровича я знаю. А Завгороднього я не знаю. Ну, Константин Петрович робив вже останні 5 років, то ви повинні знати. От що діло. Ми не проти кожного кандидата, господи, аби тільки хоч ну чуть-чуть. Задавайте вопроси, я буду вам відповідати. Як часто ви збираєтеся допомагати людям? Ну, як будемо общатися? По Дивіться. телефону, які проблеми будете Дивіться. рішати? Чи не будете ви їх рішати? Дивіться, Так, по-перше, я вам скажу, ні, не по мірі можливості, є у мене техніка. Я знаю, зараз буде дуже тяжко, ну, техніки вже немає. це дуже серйозні речі, буде дуже тяжко і Корольову, і районові. Так як від себе я вам обіцяю, що у вас сніг буде розчищений вовремя, де треба повирубувати, це я кажу, це я думаю зробимо совмісно з Миколою Павловичем. По воді у вас дуже гостра проблема з водою. І зараз вам, я думаю, і Корольов на нього толком не дасть ответа такого. Моє мнення таке. Може це і справді. Зараз дуже буде велика нагрузка на комунхоз. Якби Микола Павлович, ну це моє мнення. Ми зараз послухаємо ще й людей.
якби якось, щоб вона за людьми, вони самі проложили водопровод, якби воно якось за ними його й оставити. Я Воно чую, не останеться, це ж не час на воно не може за людьми останеться. Воно зареєстроване за сільською радою. Сільська рада все майно передасть у селищну раду, а селищна рада буде далі приймати місце. Ні, ну звісно, ми не купили Тютівська селищна рада, ми купили село. Я не заперечую. Решали все ребята, люди собирались, і їдуть свої машини, покупають всі крани, всі запчасті, все на світі. Всі люди виходять, вон туди в яму, позалазили, от в такому Ну, колоді я вам сиділи. скажу одне. Навірно. Робили ви, спасіба вам за все. Так Ну, ви ж часна води вода останні може були. бути в кожному дворі. Кожний хто пробив в колоді чи колонку пробив і користується водою. Ну, нема Оце такої часна. можливості всіх людей. Води такої, щоб по селу централізованої, не буває безпризорної. Є норми, є гости, є організація, яка відповідає. Хай буде, щоб воно нічого не случалося. Понімаєте? І на все є. Я розумію, що може ви й будете з комунгоспом співпрацювати і будете утримувати, але воно буде в комунгоспі все одно. Воно не буде так нічейно. Пойміть, комунхоз буде отримати гроші, у нього є роботники, Конечно, яким треба платити гроші. Майдана нам їм не нужна. Чому? А тому, що вони гроші будуть, я вам розказую, давайте зараз, візьміть Так телефон, якщо подзвоніть не в буде- комунхоз, тільки не ви. Давайте я подзвоню і визовемо його. Через скільки приїде бригада зараз? Скажемо, у нас Якщо потом. не буде комунгоспа, у вас не буде води. Чому? У нас є вода. Ну як? Пророжена своїми- відключать електроенергію від нього. Як у вас буде? А ми платимо за електроенергію по щоті. Як ви платите? Ну не буває По часу. квитанції, ну як же ми не Ну як же ми не платимо? Воду скачає. Ні, не буває часних скважин, ви розумієте? До цих пір було, тепер Ви готові заключити. Ваша скважина стоїть на балансі Таверівській сільській раді. Як вона стоїть? Я не знаю. Як ви гроші збирали? Теж не знаю, як ви вирішували. Можна одне Ну, питання? лічильник зареєстрований і він не може. Ви ж не поставили там дизель якийсь і самі не качаєте. треба. Можна одне питання? Може і це, звісно, може. На сьогоднішній день нема башні. Все, вона не працює. Вона драна, списана, не заварена, немає. Що робимо? На балансі стоїть ноль. Починаємо думати, як робити, чи З людей збираємо гроші, башню ставимо. може і збираємо. Може і збираємо. Опять башня стоїть благодаря оцьому народові. Башня стоїть. Ну, я вас розумію. Ви мене розумієте? Башня стоїть благодаря їм. Першотравневому. Труби лежать благодаря їм. Ми зараз передамо наше все на баланс комунхозу. Комунхоз приїде. Не ви передасте, а сільсовет передасть. Так, а можна Можна сказати, а яке відношення має сільсовет до драної башні? Це Петрович, я ж не знаю. Можна запитання, я хочу задати запитання. Наприклад, башня стоїть 2 роки на балансі. А чого нам за ці 2 роки нічим не допомогли? Ніхто не дать крани. Ну, це що ви все. в мене це питаєте? Спросіть, що голова вашої Ну кухні я стоїть. питала, Чого мені ви? так ніхто нічого не відповів. Я ж не знаю. У вас був сільсовет, 5 років був голова. Керував селищною чи сільською радою вашою. Чого ніхто сюди не дав? Ну я не можу сказати, він вам тільки То сказав. що ще знає одне передана на балансі? Я Ніхто. хочу вас питати, Ну, не було кошти попередньо. з держави на чистку снігу виділяється чи ні? Чи в нас Да, фермер? виділяється. А чого в нас 2 вулиці залишили, так як вони одноосібники сказали фермери, хай чистять сам. У нас 5 років не чиститься гроші, на 2 платили. вулицях взагалі снігу. не Вера, чиститься. ми платили гроші, тому що Чого чистив трактор, ми ми вас платили хочемо ці запитати? гроші. Вона не відповідає. Ніхто 5 не років вони відповідає. своїми Ніхто силами нам лазять не по радить. таких сугробах. Чого? А що ти скажеш? Що тепер уже скажеш? Ми не знали. Вони сказали, що це фермер Ви думали, що це- своїми У силами. вас по сільській раді було якесь прийнято рішення, і згідно цього рішення розчищалися вулиці. За гроші вони чистились, без грошей. Я не скажу. Хай Петрович розкаже, ви йому Ну він задайте. каже, що це це. безплатно фермер чистив. Ну, Могло бути і таке. і в Так, нас а нам почутого треба точно чистять. знати, чи надалі нам будуть чистити, чи це фермер. Якщо фермер, ми Значить- до нього, в нас 2 вулиці залишили без світу.
центральну проклали, отак, ось, ну, світ зробили, дві залишили, сказали, що там фермери живуть, вони самі зроблять собі. Я казала за сніг і казала за електрику. Я вам Коли не скажу, приїжджали, скільки я поставили. Костю Петровичу предупредила, кажу, Кость Петрович, будь ласка, як приїдуть по світу, Ну, от позовіть мене, я підстанції вийду, я буде, лучше знаю, де людям Якщо проводити світло. от однієї Мене є ніхто не підключення, погукав. Мене просто тоді поставили перед фактом. Світ буде по цій вулиці і по цій вулиці. А чому в Ставровці 90 тисяч виділили і проложили хто за Ну, скільки? це ж ви, я вам хочу сказати, ваш голова, це рядом, ну що ви мені такі питання задаєте? Відкіли я знаю, скільки він виділяв, ну яке село. Щоб ви знали, просто щоб ви в курсі діла. Я поняв це все. Просто, якщо у вас є, давайте так, бо ви мені задаєте питання, а вони просто, я на них не дам Дуже відповіді. важливо, щоб ви були в курсі діла. Дуже важливо. Я Я буду задавала це питання, і працювати. мені не освітили, то що кажуть, Я вам розказую, що від кожної підстанції, якщо він зробив проект Кость Петрович від однієї, вона захвачує 2 вулиці, то 2 вулиці і буде. Слідуща підстанція, слідущі 2 вулиці чи 1 вулицю, теж треба робити проект, виділяти кошти і освітлювати. Поняли? Чого виділили 90 вам тисяч, а не мільйон там? Я ж не знаю. У вас в сільській раді були депутати, були кошти, які направляли, депутати голосували, рішили 2 вулиці освітити. Освітили 2 вулиці, рішили нічого не світить, нічого не Були виділили. виділені кошти на Майдан. У вас же Виділили тільки на Майдан і на щасливі. На Майдан і на електроенергію було Ува- виділено 57 тисяч, І а де на вони? червоне 92 тисячі. І де ж вони ті Оце 57 все, що тисяч? це. Ми з Костем Петровичем не раз я йому казала, що Кость Петрович неправильно зробили, тому що треба було поставити туди і треба було поставити до шепелів. Я звідси Кость Петрович казав. Біля барина Мене люди не покупали, коли приїхали. І люди, які робили це. Я сама не знала, я це знала на сайті. мені дайте тепер Приїжджали а вам будуть Я дуже старости, Люди не бачать. а по гроші до депутата. Є Віктор Григорович, ще буде, є до нього запитання? Ще запитання до мене. Григорович, свят зробиш мені. Ну зробимо, Микола Павлович тепер. А мені грех. Ось Петрович, розказуй. Про що б ви тут не балакали, про що б ви не балакали, і завжди, про що б не балакали, все упирається завжди в одне, в гроші. Про що б ви тут не балакали? Коли я прийшов сюди, до цього, значить, оце все, як ви кажете, почнемо з водопостачання. Водопостачання було незаконне. Тобто брали і Тавровці, і Красному було ще зруйноване все, і Майдані. Все водопостачання було незаконне. Як розвалювали совхоз, ці ліквідатори, що їм нужно були, фермерам віддали, купили, все не залишилося так. Ні сільська рада його не прийняла на баланс, нікуди. Щоб виділяти гроші на щось, треба, щоб воно було на балансі. Ми перші, я зайнявся цим ділом, перші в області зареєстрували наші башні, поробили технічні паспорта. Якщо хтось розуміє, як це робилося, гроші не можна тратити, воно все робилося, технічні паспорта, технічна документація, робиться з грошима, тобто грошима. Що ви тут що провели, як ви кажете, саме, і по Теверівці ми теж скидалися. А ви зараз платили все тільки за світло, за електроенергію. Як тільки прийшов сюди, якщо тут є шепелі, вони знають, що я зразу купив мотор. Я не знаю, чи він ще робить, чи не робить. Хороший італійський мотор. Це можна казати, що за гроші. Так я вам до чого веду. Горі. Все. Люди по 1000 Вас, зробили. слушай, я вам іще раз скажу, що все водозабезпечення ми узаконили. І якби оце ми його не узаконили, то ви б Бог його знає, чи була тут вода, чи не була. І тарифи на протязі 5 років
на протязі 10 років, ви платили кожний 25 гривень, не більше. Якщо ви Це на говорите- одного, а як 5 чоловік у сім'ї, а ще за корову, то що мало виходить? Щас в буде, комунгості а ви буде будете легше, платити буде за корову, і за коня, за теля, за все. За машину. Якщо лічильника немає, Давайте. за все будете платити. Є норма на кожне животне. Якщо І валиться будуть вам башня, вона нараховувати. валиться. Ну кажуть, що безплатно ми воду брали. Які безплатно, як ми платили гроші такі то. Великі Дайте проблеми тут буде чоловіка, поставити ну. автоматично. Як прийшов 1,5 мільйона. Коли почали ділити оці гроші, коли приїхав проєктант, це теж каже, туди провів, туди не провів. Якщо вже на те пішло, ви знаєте, що було вуличне освітлення, Сухові установки. Так його ж ви ж познімали, покрали. Його не було, якби були провода, дешевше б було. А коли почали робити в 16-му році, Так а що ми до електрики лізли крали, чи що, я не пойму. були в Майдані провода. Ну як це, Я ж не як кажу, це покрали? Люди Ні, до електрики електрики лізли, познімали. покрали, чи що? Ну вона ж була відключена. Я не знаю. Проводів не було. А було і було. Ви не беріть зразу все на себе. Я кажу те, що є. В 16-му році я може і беру, тільки прийшов, я не знав, що таке бюджетна система. Дуже не знав. І коли почали ділитися, коли приїхав проєктант, і почали і туди провів би, і туди провів. А він каже, ти, брат, ти мені скільки даєш грошей за це все? Кажу, ну ось є, оце ось скільки. Ну таке оце скільки тобі проведу. Більше не хочуть стати. Якщо там одна хата, і туди вести на один фонар, а проводу треба півкілометра, то ти считай же. Поэтому ніякої то, що там кажуть, а фермер проведе чи не фермер проведе, там не тільки фермер живе, а живе і Резнік Віктор Іванович, якщо вже на те пішов. Так що ніякої предвзятості до цього не було. Все ісходило із того, є гроші, робиш. Немає грошей, ніхто тобі робити нічого не буде. Пропустили ми тут фонар з тобою, Марина Вікторовна, ти помниш, так? Так отой фонар вийшов 4 тисячі гривень. Це не те, що в ході, чи... Ну, понятно, та рука скаже менше в Майдані, так? Поэтому, ну, хіба це погано? Хіба це погано? Це не це. Поэтому я вам кажу, якщо ви бачите в цьому якусь предвзятість, то напрасно ви це кажете. І зараз я розумію цю обстановку. Зараз я під кожному зробив, тоді буде хорошо. А якщо ви кажете, що не зробили нічого, якщо ти хочеш щось послухати, то ти слухай. А то ти слухаєш тільки своє. Ти слухаєш тільки те, що ти хочеш почути. Ми хочемо, що я до вас обратився. Ви керівники, у вас вони підчинені, так чи ні? Ваші підчинені. Вони ж на вас працюють? Через нас? На вас вони роблять. Ні, вони на нас нічого не роблять, вони на вас роблять. Вони не роблять. Дивіться, виділяються гроші. Вони в дворі отам роблять. Ви ж дали мені слово, підожди поки. Пожалуйста, ну. Тепер давайте далі. Там по землі у вас була тут одне є, Вєри, по землі. Значить, в 2007 році відказалися від землі, від огородів. Ми не підписували. Я не знаю, Ми не в підписували. 2007 році мене не було. В 2007 Як тобі році Та дайте добалакати чоловікові, ну то ви бачили. Не відмовилися. Там заросло воно все. Взяли і дали цим. Тоді було таке, що земля була. І давайте, люди, ж беріть, а нема чим обробляти, ніхто не брав. У нас он Сорочинський до сих пор 90 гектар користується, він у Чутові живе, граблі в нього вдома є і все, а 90 гектар землі користується. Ту землю віддали Петрові, тому, як ви кажете, Богомоль. Коли стало питання, пішли у вас корови,
Ви- подивіться, що він там зробив з тим полям. Ну що ви так, Вера, ну наш голодець був, як він так і остався. А хто не хотів, побросали бур'яни отакі виросли. Ви ж послухайте. Так Ігор Петро робив і потрапив. Люди, хоч хай би стояла. Так Ну чого, як чого воно стоятиме, як воно бур'яном заробити? Ми ці ж ради гроші платили. У мене там був огород, і ніхто мене не спитав, і не писали я ніякої Ти поїхала на заяви. Кікері, такі бур'яни росли. А що ти питати? Так, а в мене я це... Ну і що ж в мене там бур'яни були? Хай би стояли, мої то Отдали мої були Тиму бур'яни. Петрові, більше ніхто А вас зараз не там взяв. не стоять Тебе бур'яни. документи є? Коли державний стали питання, Хорошо, що вони поробили Ну, так державний акт, подожди, а ну, людям не дайте дали. сказати. акт? Коли стало питання у вас з коровами, Петра цього придавили і сказали, а хто б дав без вас оту землю? Ви б отдали свою, ви б отдали, не віддали. Знайшли з Петром, придавили і поділили оту землю, знайшли декілька, і поділили по 15 чи по скільки там сотих, кожному дали можливість на корову мати цю землю. А чи писали ви, чи не писали, я не знаю. Ну там виросли бур'яни. А зараз там ще більше. Там таке позаводить. Ну подивимося за мене. А що ви одібрали? Ми пользуємося скільки з цієї огородом, тебе посіяли корові многолетку, а ви якомусь харківчан прийшов і бігом дали на постройку нашу огород. Ну там біля Дем'янвіль, той, що хотів. Батюшка за нього казав. Забрав туди. Там напротив Дем'янпольський. А там тепер бур'яни Справді для того, щоб ви вирішили свої ці питання. Той же давав. І будемо збиратися з вами, це я вам гарантую. І буду я до вас приїжджати, і будемо питання по мірі накопичування вирішувати. Мені погано, що, звісно, ви депутат був же від селя у вас. Був депутат. Ви разом, депутати, голова. Ти не знаєш, що ти її давали, там не давали, і я не знаю, як це Понятно. робити. Ну, ви все одно цього не вирішите. Нам треба зараз вирішити людину, яка буде переживати за ваше село, і щось потихеньку будемо починати робити. Чого я до вас і приїхав. Ну я вас поняв. Не сердіться на мене тільки. Я хочу, щоб ви рішили. Мені бабуся якась позавчора в четвер. У 7 часов учителька дзвонила від вас із Ставровки. Представилась Євгенівна. А як я вам в мене в дворі, я вам подала гроші. Каже, зарплати нема, Павлович, не отримали. Кажу, получимо гроші, дамо. Ми не можемо навіть видати на сьогоднішній день. Вечором дзвонить бабуся у 8 часов. Каже, Хто каже давав? вже ж время яке, ви подивіться, ви Ну, 12 будете мені Микола дзвонити. Павлович, гроші, може у вас там виділяються на очистку снігу, у нас не виділяємо, у нас бюджету нема такого. Може у вас там почути виділяють. Ну, це ви гроші виділяєте, а у нас Якщо розчищають вулиці СГ виробники, вони чистять безкоштовно. Якщо, допустимо, такі організації, як Комунгос, Таран, то ми їм платимо, бо в них немає Комунгоспорі вам нічого. удобніше платити, тому що вам вертається де? Та не нам вертається НДС, Комунгосу вертається. Комунгос. Вам нічого не вертається. Давайте вибирати чоловіка, якому ми будемо довіряти, а ви йому допомагайте. А ви йому допомагайте. Я считаю, отак, на ці кучі розійтися, оце до Кусь Петровича його притиснути, до Завгороднього його притиснути. Анатолійович вас пересчитає, і ми поїхали далі в Тавру. Поняли? Товариші кандидати, як ви думаєте і що бачите нашу Майдану? Що ви хочете от нас? І що ви будете нам предлагати? А ми тоді определимося за кого голосувати. Правильно? Давайте по 5 минут чи по 3 минути. Ви виступите і скажіть, я от йду
у старосту, щоб зробити для Майдану. Повісити знак, попиляти дерева, помогти по воді. Хорошо, через півчаса ви через півгода ви приїдете і скажете, ти ж обіцяв, а ми скажемо, обіцяв, да. Ти не зробив. Давайте. Любого, хоч Петровича, хоч Григоровича. Такого хоч поставити. Ні, кого Я ви себе будете не радити? знімаю ж відповідальність. Давайте виступайте. Ще, якщо по закону, то до слідуючих виборів. Ну якщо він не справляється з обов'язками, він може раніше сам написати заяву піти. За вашою пропозицією ми йому можемо предложити раніше піти, другого обрати. Раніше ви села і почути вашу думку. Щоб потім я депутатам як виставлю, скажу, я був з людьми, оце в Майдані підтримують кандидатуру, допустим, Козака, у Тавровки Завгороднього, там таке-то. Оце скільки по людях. І хай депутати приймають рішення, кого вони затвердять. Поняли? І вас просю, просто нема тут нічого обідного, нема страшного. Якщо ви довіряєте Завгородньому, пересуди на цю сторону, довіряєте Козаку на цю сторону, Анатолій складе протокол і теж буде представляти на сесії селищної. Так, я оголошу депутатам, як ви вирішили. І не сердіться один на одного, не треба це. Ти ви розумієте? Ні, це не великим ми радом посчитаємо, кого ви вдали, допустим, чи Константина Петровича, чи... І тут нічого страшного немає. так. Я вам скажу, коли мені бабуся дзвонила від вас із Тавровки, вона каже, Павлович, давай таємним голосуванням проголосуємо. Кажу, нема такого, бабусю. Це було таке на виборах, тоді було таємне. А каже, понімаєш, до мене прийшов Кость Петрович, він сусід, я підписала. Прийшов Завгородній, він теж сусід, і я йому підписав. А він всім підписав. То такого не должно бути. Ви повинні оприділитися і точно знати те. А ви посередині, так? Ви ілі сюди, ілі туди. Так, що ми там, будемо оприділятися, так? Шановні, так, считаємо за Завгороднього. Ви сюди, так? 4, давайте разом. 4, 5, 6, 7, 8, 9, родом 10. Переходьте і туди, і туди. Ну чого ви боїтеся? Тут Це нормально, друзі. Так, все, да? Считаємо ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. і сюди Протоколіруємо, ну, протоколіруємо. 11. кореспондентів тільки не щитав. 12. 8, 9, 10, 1, 12. 13. Ні, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А, ви були, так? Ну, зараз буде набагато хуже. Зараз оце прийшли. А коли лучше? Тепер немає депутата від села, від вулиці, тепер будуть партії рішати. От партії.